пощастило не те слово. Радий бачити, радий вітати в нашій студії Ірину Ткачук. Ми ще з одного університету, до речі. Так. Отож, завершився конкурс «Міс Львів», 14 дівчат обрали вас. Спершу ви війшли до топ-7-ки, опісля, власне, здобули перемогу. Давайте, напевно, розпочнемо з того, як воно бути найкрасивішою у Львові. Ой, ну я ще не усвідомила це повністю. Я вчора взагалі була дуже здивована, приємно здивована. Зараз я розумію, що це не дуже просто, що на мені зараз також велика відповідальність, адже я поїду представляти наше місто на конкурсі «Міс Україна». Я вважаю, що це потрібно зробити гідно, тому я буду готуватися і старатися показати себе достойно. Конкурс коли повинен відбутися, як, власне, проходитиме оце підготування? Тому що, ну, ми знаємо, як відбувалося все тут, там було кілька етапів, які ви проходили, вас відбирав Національний комітет «Міс Україна», я так розумію. Як буде зараз? Конкурс буде відбуватися в вересні. Поки що про підготовку я ще нічого не знаю, оскільки я тільки вчора виграла, поки що нічого не дізнавалась. Але думаю, буду готуватися вже, чим швидше. Добре, давайте трішки про себе розкажете. Львів'янка, 17 років, львівська політехніка, батьки військові, з того, що мені відомо. Чи тато військовий? Тато військовий, мама теж була військовою. Мама теж була військовою. Ну, от, на якому факультеті ви навчалися, як проходило і було ваше життя, яким було до цього? Ну, навчаюся зараз на факультеті прикладна лінгвістика, там йде основний акцент на програмування, тобто я вчаю програмування і в університеті також вивчаю його додатково. Окремо також ми там вивчаємо іноземні мови. Тобто, ну, англійською також вивчаю з 5 років. Ось. Тобто, у вас таке життя не просто дівчинки з конкурсу краси, та ви набагато розумною, більше знаєте. Треба ще бути не тільки красивою. Та, ну, це тішить, та? Було дуже багато подарунків вчора для всіх дівчат, не тільки для переможниць. Що в тих пакунках зазвичай ховають? Ну, от одна з учасниць отримала поїздку на двох до Парижа. Що перепало вам, скажімо так? Подарунків було дійсно дуже багато, всі подарунки були дуже класними. Тобто було дуже багато одягу від різних дизайнерів. Андертан, Оксана Чорна, також від Касабланки були подарунки, різноманітна біжутерія, тобто різні сертифікати. Тобто мені також попався дуже такий цікавий подарунок. Мені попався сертифікат на річне обслуговування в студію «Нейл Карамель». Також я виграла зараз путівки. Зараз рекламу таку робимо спонсорам «Міс Львів», що просто. Також путівки до Туреччини виграла, та я, і ще перша віце-міс, і друга віце-міс. Разом полетите? Не знаю ще не знаю. От, кажуть, що мені сьогодні пощастило, то я вже мушу запитати, бо як не запитаю, чи це про те, що ваше серце не зайняте? Так, моє не серце зайняте. Зараз а про вільне. Одна з журналістів задала питання, спершу мені здалося, що якесь дуже банальне питання, потім думаєте, що банальне, не банальне. Про якого чоловіка мрієте? Ну, звісно, в мене такого як ідеалу немає чоловіка, але ну, він я має вважаю... бути телеведучим чи не має бути телеведучим? Не знаю, можливо. Не знаєте, можливо. Ну, мій чоловік має бути перш за все розумним, має бути добрим. Звісно, має дуже добре до мене відноситися, тобто в нього мають бути хороші манери, має мене любити. Тобто зовнішність для мене не є таким головним критерієм, для мене важливіше те, яким він є. Ну, а тепер до речей трішки серйозніших. Дуже часто оцей світ шоу-бізнесу, він поглинає людей. Дівчатка, які беруть участь в конкурсах краси, вони кидають навчання, переводяться на заочну форму і продовжують пробувати себе в модельному бізнесі. Чи не думали про це ви і як надалі буде виглядати ваше життя? Ну, насправді я вибрала такий досить складний факультет, тобто він потребує дійсно часу, потребує старань. І от зараз, коли у нас була підготовка до конкурсу, в мене паралельно з цим відбувалася сесія, тобто в мене кожен день був по хвилинах розписаний, я встигала і здавати іспити, і репетиції в нас були, і соціальні проекти, але я зрозуміла, що це все можна розумно поєднувати, тобто я кидати навчання не збираюсь. В жіночому колективі взагалі не просто, напевно, так? Там завжди конкуренція. А вчора, що мене здивувало найбільше на конкурсі краси, дівчата, які зійшли зі сцени, які не увійшли в топ-7, вони не плакали спершу. Зазвичай буває, що тільки сходиш з сцени, зразу починаєш плакати. Чи спілкувалися ви з ними опісля? Як вважаєте, чого їм не вистачило, аби увійти принаймні в топ-7-ку? Ну, якщо чесно, цього року всі дівчатка були цього достойні, тобто вони були всі красивими, розумними, тому що всі прийшли дуже такий серйозний відбір, кастинг, тобто спочатку на нього прийшло людей 200, потім обирали 50, потім так поступово відсіювали, нарешті визначилися з 14-кою, тобто всі були красивими.
не знаю, напевно, не вистачило, можливо, якоїсь сміливості, можливо, ну, не розкрили себе повністю, але я вважаю, що кожна була достойна, дійсно кожна. Ми, як журналісти, знаємо трішки більше, ніж всі інші. Дуже часто так є, що на конкурсах краси журі ну, тягнуть когось, одного з конкурсантів, так? Хто їм найбільше припав до душі. Чи не було, можливо, так в історії львівської міс хоча б якогось року, чи не було так цього разу? Можливо, вам щось з цього приводу відомо? Я не знаю, як було минулих років. Я так конкурсом минулих років, в принципі, не цікавилась. Цього року я точно, ну, до журі не мала абсолютно ніякого відношення. Тобто, звісно, в нас перед самим конкурсом був преджадінг. Тобто, ми приходили і спілкувалися з членами журі. Кожна дівчинка мала там 3 хвилинки, щоб себе представити. Їй задавали питання, які цікавлять членів журі, і вона, тобто, мала себе якось гарно показати. Тобто тоді вони вже так собі обирали якихось фавориток. А чи спілкувалися ви з попередніми переможницями і чи готували вони вас особисто? Ні, з попередніми переможницями я познайомилася вже під час конкурсу, тобто так, я до цього не знала нікого особисто. Ну що ж, могли б, напевно, ще продовжити говорити, але щоб не наговорити чогось, чого нам не треба, принаймні я, дивіться, від імені телеканалу НТА, ну точно від імені чоловічої частини нашого телеканалу, я вітаю вас з цією перемогою. Дуже дякую, ще раз, дуже приємно. Не можемо зараз встати, тому що ми прив'язані, так би мовити. Я бажаю вам, щоб мрії збувалися, в житті все вдавалося легко, ну і ця відповідальність, яка на вас висить, тому що переможниця Міслів – це не тільки дівчина красива, вона ще інтелектуальна і повинна робити добрі справи, про що вчора було сказано. Я вам цього бажаю і нехай все вдається. Ірина Ткачук, Міс Львів 2017. Ще раз вітаю з перемогою. І від теми краси.